сьогодні ми з моєю колегою Наталією хочемо вас запросити на серію наших майстер-класів, які будуть проходити як для дітей, так і для дорослих. Відразу вам скажу, на таку тематику будуть про інтернет-безпеку їхніх дітей, там, де ми будемо розбирати деякі додатки, якими можна користуватися, як можна що відслідити, і яка небезпека саме загрожує вашим дітям в інтернеті, особливо всі зараз вдома сидять. Також у нас буде проходити майстер-клас для чоловіків, будуть проводити про ревнощі, дуже цікава тема. Ну і багато-багато іншого для дорослого населення. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашою сторінкою Центр соціальних служб у Фейсбуці. Тренінгові заняття присвячуємо також і дітям. І на першому я хотіла зупинитися, це, який відбудеться вже в середу, 10 лютого, це про формування емоційного інтелекту у дітей. Ми розпочинаємо вікову категорію з 8-11 років і продовжимо наступним заняттям. Це буде для дітей із 11 до 13 років. Ще одним тренінгом буде заняття для дітей із формування навичок безпечного користування в інтернеті. Із переходом більш у віртуальне життя ця проблема гостро виникла серед наших смілянських дітей, тому ми окремий тренінг присвячуємо саме цьому. І це вікова категорія діток 14-16 років. Так, і ще однією дуже актуальною темою для підлітків – це є формування романтичних стосунків. Зареєструватись можна за номером телефону 20740, це городський номер телефону. Також у нас можна зареєструватися за мобільним номером телефону 063-213-41-31. Надія, вона у нас куратор нашого цього циклу курсів, тому записуйтесь, будемо всіх чекати. Записатися можна аж до останнього, перед самим початком курсу. І найголовніше, всі наші зустрічі, вони безкоштовні, тому приходьте, записуйтесь, телефонуйте нам, тому що також у нас обмежена кількість людей в межах нашого карантину. Чекаємо на вас.